Село моє, для мене ти єдине, для мене ти найкраще на землі, частина серця і країни. Прийми всі мої радощі й жалі. У селі над Артополотом дитинство тихо пропливло, і спогад хвилою гіркою на душу каменем лягло. Нема села, уже й не буде, і хоч хто й знав, то теж забуде, бо вже нема його, нема. Сьогодні, 15 червня 2008 року, відбудеться зустріч колишніх односельців села Богданівка. З одним з них, з вершком Іваном Борисовичем, ініціатором цього свята, ми їдемо в бувше, колись мальовниче село Богданівку. Ось саме тут і розпочинається в'їзд в село. Ліворуч на цьому місці було колись дві хати. Нема вже їх. Немає села з цього горба. При в'їзді в село перша будівля, де проживали очередьки. Поряд з ними кононенки, як і всі інші виїхали із села. Далі їдемо до пагорбу, зі схилів якого побачимо долину, де було село Очередьки. Можливо, і називається село Очередьками, що там проживала більша кількість сімей за прізвищем Очередьки, говорить Іван Борисович. Також проживали Давиденки, а нижче – Черне та Микола. На горизонті бачимо будівлю карбанів Олексія, Миколи, Марії, Михайловичів. Двоюрідні брати та сестра Івана Борисовича. Чудова тут природа. Хороші люди проживали. Дуже багато молодих людей було. Бувало, як іде очередьківська молоді з кіно, згадує Іван Борисович, так гурт цілий. А це розвалена хата, де проживав очередько дядько Микола. Вдалині відніється будівля баби Мотьки, котра вже давно померла. Перед нами видніються гілецькі ярки. Ото аж з тих ярків носили хлопці малий месік, по два бетончики чи по двоє відерець. Далеко ходили за соком. А там нижче на долині хлопці грали в футбол, волейбол. Моє село, аж серце з болю защеміло. Колись жило воно, було, тепер у вирі відлетіло. Тут цвітуть сади рожевим цвітом, попід горою квіти й горецвіт. Як гарно тут буває літом, село ж ридає на весь світ. Рида тому, що люд покинув, і вже додому не верта, і з раю в інший світ полинув шукати кращого життя. Як же забудь калину біля хати, тополі шелест край воріт, і колискову там мені співала мати, мене готуючи в політ.
вже не порушить гавкіт тишу чиїгось сторожа в дворі. Ну як же я село полишу, не поклонившися землі? Бо ж вірю я, ще буде свято в моєму рідному селі, і з'їдеться людей багато, ще защебечуть солов'ї. Хоч щира пісня задзвенить, та тужить пусткою там хата, о, як же серденько болить, земелько рідна і багата. Іван Борисович худи оглядає краєвиди, де пройшло його дитинство, де колись у війни грали. Та юність згадує він, односельчан, які були дуже дружні та співучі. Тут проживала тітка Наталка Могилевська. А це будівля, де проживали Орисинки. Проїжджаючи селом, ми бачимо, що хати пішли на розбирання. У цій хаті проживав Давиденко Михайло, який майже з останніх переїхав в селище Чорнухи. На цьому місці був сільський магазин. А тут проживав білоус Микола. Під'їжджаємо до сільської школи. Біля школи знаходиться меморіальна плита, на якій викарбувані імена односельчан, що загинули в роки Великої Вітчизняної війни. А зараз ми проїжджаємо біля вулички, якою богданівчани ходили в очередьки. По обидві сторони бачимо дерева, які поросли на бувших чепурних дворищах. Далі під'їжджаємо до річечки Нижній Артополот, яка переділяла село на дві частини. Вона бере початок від села Гільці, впадає в річку Многа і врешті-решт вливається в Дніпро. А ось на цій долині був майданчик, де кожного вечора збиралася молодь і грали в футбол, волейбол та інші ігри. Було дуже гамірно і весело. В мальовничому місці проживали кошмани Михайло та його сестра Галина Григоровичі. Це хата Давиденка Василя Івановича, який був останнім жителем села Богданівка. 7 січня 2008 року він переїхав в селище Чорнухи, і практично села не стало. На цьому місці стояли тваринницькі приміщення колгоспу імені Суворова. Ще кілька років тому тут стояли стіни, а зараз – пустка. Родючі тут поля. Із запашною травою сінокоси і пастівники. Здалеку бачимо транспортину,
яка рідко тут появляється. То хлопці-чорнушани на наш ставок їдуть, каже Іван Борисович. То в столобик був, короб, та й карасів вистачає. Чудова тиша. Тільки здалеку чути кавкання жаб. Аж ось і рибак. Каже, що сьогодні зелена неділя, то можна відпочити, можна й рибку половити. Це більший карасик. Котлети будуть капітальні, каже рибак. Аж ось нарешті і обійстя Івана Борисовича, де його пуп закопаний, як він каже. Тут вже готується обід для рідних і дорогих односельчан, які згодом прибудуть, щоб зустрітися і відсвяткувати День села. Кашу готує його дружина Люба Іванівна та син Олександр. Вже кипить, значить каша скоро буде готова. Допомагають родичі. Прибувають поступово гості. Ось одним із перших на своєму велосипеді приїхав Очередько Михайло Володимирович. Гостинно запрошує Іван Борисович односельців до своєї оселі. Гостей зібралося вже чимало, тож свято розпочалося. Я ж звичайно, на школу вчора. Приїхав велосипедом. У мене немає нічого. Он приїхав, у вас таксі приїхав. А ви чого? Гарбуз приїхав. А то Володя. І Володя там привезли. Я желаю, товариші! Ніна, дочка, Я завжди вас не їжджали, а тебе нема. А я їхав. Віталій вже заїхав.
Михайла взяли, а ти до тебе. Ваші їхали, вже приїхав. На гору чорну. Здравствуйте, дівчатки. Здравствуйте. Ти що смієшся? Дорогі гості, дорогі богдані. А я не знаю, я тебе ж набігаю. Я чим кумергериком. Ой, Оля, тепер. Вона не звінилася, я не знаю. Так, прямо не звінилася. А ви мене знову. О, там вода. Тепло. Казанок кошик. Та не всі, в мене десь є, мені Реженко подарив, я не найшов. Доброго дня всім, правда. Спасибі вас теж. Привіт, Світа. А ти з мамкою є що? Що літом, що зимою? А те сімено. А воно Привіт. Самий головний кава. Іван Мугинів, ти хто? Петрович. Та представляйся ж таке. Представляйся, хай живе. Робота? Давай, давай, видумуй. Здорово. Вони збирались до тебе їхати. Тоді пластинка була. Та пісня така була, як раз вигуляла. У нас радіола, у нас радіола на горищі досі стоїть. І пластинки в сараї така куча лежить. Видно, нас два вигуляли хата, скільки тільки обмотає, гуляє всю хату, все кровить, носимося кром хати. Радіола біля клуба на дворі, баян. А де сіхто хоче? Сіх? Там показує. Куди заробити? Куди заробити? Я їй жарко запишу. Тут буде свадьба. Маша, я записую. Боже, як я на Яру. Так, того, що я їхала. Маша, Нормально.
цей чоловік. Сумним дядьком. Як Галина Андріївна кулу тільки тою покинула, десь на народ визвали. Ну все, гуляємо. І що ж як він додому, куди гулять? Гуляємо, гуляємо, коли нас приїжджав. Пісні, хану. Василь Іванович, п'яний. П'яний, та за 40. Кажу, то де вони вийшли? Кажу, ми наразі посуди, всього посуди. Штуки набрали. Раніше, як Київ татари палили, так вони менші казани варили. Оля! Оля! Ти чуєш, як не знала Олю. А ти ж казала, що... Що ти приїхав? Що ти приїхав? Та не приїхав. Та не